Розпочався Різдвяний піст. Він випереджає собою свято Різдва Христова за 40 днів і називається також Пилипівським постом. Адже починається після 27 листопада – Дня пам'яті апостола Пилипа. Уперше у священному письмі можна почути про піст у 4 столітті. Його дотримувалися по-різному – від одного тижня до двох. А вже в 1160 році на соборі було прийнято рішення про 40-денний термін. Для православних Різдво – це не тільки появлення Бога немовляти на землі, але й завершення Старого Завіту і початок Нового. Різдвяний піст встановлений, аби люди до Дня Різдва Христова очистили себе покаянням, молитвою та утриманням. Він не такий суворий, адже по його кінцю відзначається святкова подія, а не скорботна. І отже, по суботах, неділях і святкових днях дозволяється їсти рибу. До праздника Рождества Христова было благословлено каждому держать 40-дневный пост. Почему он называется Тридесятницей? Поститься мы должны с любовью, с благодатью, с милостью Божьей, понимая, что он, этот святой пост, приведет нас к прекрасному празднику Рождества Христова. За народним календарем 28 листопада – Гуріїв день, у пам'ять мучеників Гурія, Самона та Авіва. Загалом майже зима, і наші пращури за ним визначали, скільки протримається сніг. Якщо він впаде на землю саме сьогодні, то впевнено лежатиме до весни. Встав на Гурія сніг, аж до весни не розтане. Важко було не помітити, що сьогодні було тепло, снігом і не пахло. Скажу навіть більше, не пахнутиме найближчим часом. Натомість пахнутиме 14 градусами тепла до 1 грудня і дощами. Не забувайте парасольки, виходячи з дому, і гарний настрій за будь-якої погоди.